До жителів Прикарпаття звернулася голова обласної військової адміністрації. Світлана Онищук просить не проводити масові заходи та зібрання із нагоди днів прапора та незалежності України. Керівниця адміністрації наголошує про важливість бути особливо обережними у ці дні та обов'язково реагувати на сигнали оповіщення тривоги. Дорогі прикарпатці та гості нашого краю, 24 серпня ми відзначатимемо одне з найважливіших свят нашої держави – День Незалежності, який є символом незламності українського народу та втілення одвічних прагнень українців до свободи та незалежності. Щороку з нагоди святкування ми проводимо багато урочистих заходів, академій, концертів, різноманітних акцій, щоб продемонструвати цілому світу нашу єдність і любов до рідної землі. На жаль, цього року ми відзначатимемо День Незалежності в умовах воєнного стану через підступний напад Росії. Вже півроку наші захисники та захисниці героїчно боронять нашу державу, стримуючи навалу Московської Орди, яка щоденно обстрілює наші міста, буває мирних жителів, руйнує інфраструктуру. Росія не відмовляється від свого наміру знищити нас як націю. Через величезні втрати серед своїх військових вони намагаються залякати мирне населення України, обстрілюючи наші області реактивними ракетами. За інформацією командування повітряних сил Збройних сил України, українцям слід бути особливо обережними під час відзначення Дня Незалежності, адже Росія нарощує своє озброєння, існує загроза ракетних обстрілів з боку Білорусі. Саме на її території спостерігається переміщення військ, а також перевезення боєкомплектів, ракет «Іскандер» та інших ракет. З огляду на це, я хочу звернутися до голів військових державних адміністрацій, територіальних громад області. Цього тижня під час засідання Ради оборони області нами було прийнято рішення не проводити великих масових заходів та велелюдних зібрань у період відзначення Дня Державного Прапора України та Дня Незалежності України. Усі заходи з обмеженою кількістю людей проводити неподалік сховищ та укриттів. Вкотре хочу акцентувати увагу прикарпатців у дотриманні правил безпеки під час сигналу сирени. Не ігноруйте сповіщення про тривогу і одразу прямуйте в укриття. Будьте пильними та обережними. Ми обов'язково переможемо. З нами Бог. З нами Україна.